У Дніпрі реконструюють дитячу лікарню номер 5. Там створюють сучасні умови для діагностики, медичної допомоги та відновлення маленьких пацієнтів. Облаштовують комфортні палати, діагностичний та реабілітаційний центри. Роботи в медзакладі на завершальному етапі. Підрядники замінили комунікації, всередині оздоблюють та утеплюють стіни і готують їх під фарбування. Основний – це басейн, який стояв 15 чи 20 років, не востребований. От він був заново встановлений. Там уже проведена реконструкция всех помещений, бассейна. Ми зараз приступаємо к відділки. А ще будівлю оснастили потужною вентиляцією. Установка нагріватиме і охолоджуватиме повітря в залежності від сезону. Палати будуть на одного-двох дітей. Зараз дизайнери вирішують, у які кольори їх краще розфарбувати та які малюнки нанести. Молодша дочка, я майже 4 роки ми знаходимося на ліченні. Ми через кожні 2-3 місяці ми приїжджаємо на обслідування. Чекаємо, ну, звісно, улучшень. Щоб було все добре, ну, як би не стільки для себе, скільки для дітей. Після реконструкції в 5-й лікарні відкриють консультативно-діагностичне та педіатричне відділення. Також розширять реабілітаційний центр. Крім того, медичний заклад отримає сучасне обладнання, що розширить можливості діагностики. Буде приобретений новий рентгеновський апарат, у нас був старий. Це буде цифровий рентгеновський апарат, безусловно, улучшить діагностику. У нас, я сподіваюся, появиться новий апарат для денситографії, це для зміряння товщини костной ткани, чего раньше не было. А ще дитячу лікарню оснастять спеціальними ліфтами для маломобільних пацієнтів. Загалом підйомників буде 4. Встановлять гідравлічний ліфт і в басейні. Зручні та комфортні палати на одного та двох дітей також будуть з яскравими стінами, кольоровими та малюнками. Після оновлення дитяча лікарня буде нагадувати швидше дитсадок, аніж медзаклад. Дніпровську дитячу лікарню осучаснюють за програмою «Велике будівництво». На сьогодні у стаціонарі приймають щорічно до 4 тисяч маленьких пацієнтів.